Того часу Ісус сказав до своїх учнів: «Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: "Що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш розпоряджатися". Став міркувати собі управитель: "Що ж мені робити? Адже мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів". І покликавши кожного з порожників свого пана, запитав першого: "Скільки винен ти моєму панові?" Той відповів: "100 мірок олії". І сказав він йому: "Візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50". Потім запитав другого: "А скільки ти винен?" Той відказав: "100 мірок пшениці". Каже йому: "Візьми свою розписку і напиши 80". І похвалив його, і похвалив пан нечесного управителя, бо той розумно вчинив. Адже сини цього віку розумніші від синів світла у своєму поколінні. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, часом можемо почути таке слово, як бізнес-план. Тобто це слова, які можуть використовуватися інколи в якихось різних підприємствах, бізнесах, які якось так означають, що хтось хоче планувати свій розвиток свого бізнесу і тоді якби збудує різні такі способи дій, як розвивати бізнес, як його робити більш таким прибутковим, як більш таким популярним, щоб з нього скористалося більше людей, щоб на цьому заробляти. Можна сказати, що в певному сенсі теж так це сучасними словами, але Ісус також в певному сенсі говорив про такого чоловіка в цій сьогоднішній притчі. Про чоловіка, який також будував певний бізнес-план. На чому це полягало? Був один управитель, який мав величезний маєток, і він мав теж керівник, якби багатий чоловік, який мав власне управителя. Управителя, який, ну, знову ж таки, можна би сьогодні сказати, був таким певним менеджером, так, який мав управляти цим всім майном, який мав керувати. Але пізніше цей багатий чоловік, цей власник цього майна дізнається, що його управитель, той, хто управляє цим майном, він був нечесний. Був нечесний. І ось цьому управителю, власне, загрожує звільнення. Він має втратити свою роботу, свою посаду. І в ньому відразу якби включається такий, знову ж таки, цей бізнес-план, планування, як же я далі буду виживати після того, як мене звільнить той керівник, в якого я працюю, як мені далі виживати? Якби планує, не знаємо, скільки там часу йому займається, можливо, ночами не спить, але, власне, поступово-поступово він доходить до того, що дивиться, а ось мій керівник має позики для інших людей, певні такі кредити, і я ще маю можливість, щоб зменшити ці кредити, зменшити ці борги. Заінвестую в певному сенсі в таку вдячність людей, які будуть мені вдячні, якщо я їм допоможу ці борги зменшити. І дійсно там кличе, один винен був 100 мірок олії чи також пшеницю, він зменшує цей борг, пише наполовину меншу кількість. І так якби собі в певний спосіб хоче забезпечити своє майбутнє. Після того, як буде звільнений, щоб також інші люди, яким вдячність яких він заінвестує, змогли йому потім винагороди і допомогти в цій скрутній ситуації. Так, будує такі певні плани, будує певні способи дій, включає свою фантазію, включає в це, присвячує на це багато свого часу, своїх сил. Все для того, щоб якби забезпечити собі добре майбутнє,
дуже багато енергії в це витрачає. Таку певну велику інвестицію він робить. І що потім Ісус каже, що управитель похвалив, чи цей багатий похвалив свого управителя, нечесного управителя, тому що той розумно вчинив. Звичайно, що Ісус теж далі каже, сини цього віку розумніші від синів світла в своєму поколінні. Ісус, ми розуміємо, що, говорячи цю притчу, не хотів дати приклад нечесності. Не це було якби таким центральним повчанням Ісуса, коли він розповідав цю притчу. Не хотів він похвалити нечесність управителя. Не хотів він якось заохочити до такого нечесного життя. Але перш за все Ісус хотів якби зосередити погляд на тому, наскільки він так творчо підійшов до цього, наскільки так розумно, наскільки він заангажувався в те, щоб подбати про своє майбутнє. Ісус каже, сини цього віку розумніші від синів світла. Так якби хоче Ісус сказати, наскільки людина інколи витрачає і інвестує свого часу, зусиль, свого життя в те, щоб подбати про це майбутнє таке земне, таке, яке проминає. А наскільки в порівнянні цим інколи мало вміє якби інвестувати в те майбутнє, котре не проминає, ніколи не промине. В те майбутнє, в це прийняття дару спасіння. Сини світла, каже Ісус, наскільки вони також, власне, в цьому менш вміють творчо діяти. І це якби таке заохочення Господа теж до того, щоб, так як сьогодні ми чуємо в першому посланні апостола Павла до Филип'ян, котрий говорить, що вони про земне думають. Вони думають про земне. І далі каже святий Павло, адже наше громадянство на небесах. Якби і те потрібно, і земне потрібно, і це наше майбутнє потрібно, і ця наша турбота про завтрашній день потрібна. Але каже Ісус, не забувайте, що ваше громадянство на небесах. Може, особливо це актуальне сьогодні, в цей тиждень, коли ми особливим чином молимося за всіх наших вірних померлих, які сьогодні перебувають у вічності, яким сьогодні ми Господу довіряємо, їхнє майбутнє, їхній вхід до неба. І це слово Господнє, яке також нас заохочує, щоб ми задумалися над тим, в що я інвестую, свої сили, свій час, свою енергію, в що найбільше я інвестую, чи в те, що проминає, чи в те, що не проминає. Бо інколи може бути так, що, власне, те, що є духовне, це турбота про прийняття цього дару спасіння, про майбутнє, яким Господь нас хоче обдаровувати, це дар правдивого життя, що не завжди ми вміємо так в це, в певному сенсі, так кажучи, інвестувати. Інколи, може, навіть звільняємо себе дуже легко, навіть з якоїсь короткої молитви, навіть з якихось духовних практик. Часом дуже легко можемо себе звільнити, а набагато більше часу інколи, енергії, зусиль, творчості витрачаємо в щось, що також, напевно, і часто є важливе, але що може займати нам все життя. І тому Ісус теж нас якби запрошує сьогодні, щоб ми в нашому житті теж шукали такого певного балансу, щоб ми шукали і дивилися на те, що є такою ієрархією цінностей мого життя, моя така інвестиція мого життя, про що я насправді якби дбаю, наскільки моє духовне життя, наскільки моя турбота про те, щоб от прийняти цей дар вічного життя, спасіння, яке мені дає Бог, наскільки вона мені є жива, наскільки моя турбота про моє духовне життя в щоденності, це турбота про мої відносини з Богом, наскільки вона є жива. Брати і сестри, нехай дійсно це Слово Боже і ця Євхаристія допоможе нам ще наново відкривати цю цінність того дару, який нам Господь приносить, і також дає нам ще більше такої енергії заангажування і розуміння того, що насправді є цінне,
що насправді, що найбільше Господь хоче, щоб ми інвестували в своєму житті. Амінь.